Для міста Хронобласть ті люди, які пропонували свої кандидатури на висунення для співпраці, повідомляли нас, в яких регіонах вони були найефективніші та могли б представляти інтереси громади. Адже кожна людина десь народжується, десь проживає, знає своє середовище. Тому ми намагалися відповідно до цих критеріїв підібрати кандидатів по відповідним округам. А з кількох відсіли? Ви дозволите додати, пане Андрій? Будь ласка. Якщо ви дозволите, ми ще раз повторимося, щоб це не приймалося. В кожному в житті є різні моменти. І були в житті, і є в житті, і кожен по-різному їх сприймає. Були люди, які мали проблемні питання в своїй професійній діяльності, можливо, побутових питаннях, але багато людей є гарних і добрих. І навіть тих людей, які не пройшли, ми вважаємо, що вони заслужили, ми вважаємо, що вони достойні бути кандидатами. Але певні рамки, які були, вони десь мали ризики допустимі, а мали ті ризики, які центральний штаб не пропускає. Тому ми офіційно зараз, якщо ви дозволите, з делегуванням всіх, хто сьогодні присутній є за цим столом, заявляємо, що всі кандидати, які мали бажання піти, депутати від об'єднання "Самопоміч", є достойними. Але ті чи інші життєві десь питання, які в них були, ну, не зовсім десь були узгоджені. І ми залишилися друзями, ми залишилися десь в домовленості, що ми все-таки один одному допомагаємо. І ця загальна справа під назвою "Об'єднання "Самопоміч", під тим, що ми можемо зробити пізніше, буде нас об'єднувати, і ми будемо йти далі. Сказати так, що люди десь були зняті за те, що вони погані – ні. Сказати, що десь знімалися по тій причині, що вони нам не підходять – теж ні. Але є зауваження, і на ці зауваження треба реагувати. Тому що ці зауваження – це від людей, які живуть в місті Чернівці. Це зауваження від людей, які живуть в області. І та людина, яка могла обґрунтовано, щиро і більш-менш так об'яснити, так, то вона десь сприймалася. Якщо людина не могла пояснити ті чи інші проблеми, ну, ми тоді узгоджували, що ліпше ми поки що почекаємо і далі будемо йти з тими людьми, які могли і мають можливість йти далі. Дякую. Ну, все-таки я хочу добити це питання, скільки відсіли? Тобто був, можливо, якийсь план, там, да, що ось стільки-то людей будемо розглядати, щоб там, і в результаті з них вибрали 33. Ну, пробачте, пане журналіст, так, таких чітких даних у нас немає. Об'єднання "Самопоміч" вже довгий час було в Чернівцях створене, і до наших лав хотіло залучитися багато людей. І цей процес був довготривалий. Сказати, що в останній день там люди пропонують, а їм говорять, ні, ви не підете, у нас такого не було. Це просто так, як робоча команда. Грубо кажучи, ну, я не можу вам так по-простому сказати, але людина говорить, ви знаєте, я б хотів балотуватися. В команді ми знаємо, що ця людина достойна. Були випадки, коли люди з команди говорили, ви знаєте, давайте я краще попрацюю, так би мовити, на бекграунді. У команді. Я буду підтримувати вас, допоможу. А потім з часом, тому що на даний момент життєві обставини такі, що я не можу повністю віддатися роботі у виборчому процесі. Тому чітких таких даних немає. Ця цифра ніде не була зафіксована і ніде не була конкретно визначена. Це просто результат довготривалих розмов та консультацій. Ще вчора ввечері ми в телефонному режимі навіть з'ясовували, чи мають люди бажання, чи не мають, які в них обставини. Тобто вносилися деякі корективи, але це не було під адміністративним натиском або щось такого. Ви також зауважите, що, ви знаєте, цей політичний процес, якщо ви дозволите, він трошки відрізняється від багатьох речей політичного процесу, який було в минулому. Багато людей думали, що вони прийдуть, їх запишуть в список, вони собі будуть займатися своїми питаннями, прийдуть за кордон, у них є там якісь ті чи інші речі. Але виявилося, що якщо ви кандидат, ви повинні працювати, ви повинні бути на округах, ви повинні бути в штабі, ви повинні звітувати про свою діяльність, ви повинні вести активну діяльність в соцмережах. І коли таке багато нашарувань вони з'явилися, деякі люди, чесно кажучи, говорили, що, знаєте, я думаю, що це буде простіше, тому якщо можна, я буду або зніматися, або буду просто вам допомагати, тому що в мене немає на це часу, я не зовсім готовий до цього. Інше, ми дійсно шукали, підбирали людей тих, які брали, от як пані Оля, ми говорили сьогодні, яку брали великий час, не заточали для
діяльності волонтерської, для громадської діяльності, тих людей, які розуміють, що треба час свій тратити, власний час на ту чи іншу діяльність, громадську чи політичну. А ті люди, які мали розмірений бізнес, які мали розмірені якісь там життєві свої побутові мірки, вони стикнулися з тим, що треба чимось жертвувати. І теж вони казали, що, ви знаєте, ми трошки відмовляємося. Тому говорити так, що тих людей, які зараз не є в списку, що їх хтось знімав, чи це всі, чи ця частина, теж неможливо, тому що є різні речі. Є там речі приватного характеру, є речі політичного характеру, є речі ті, які десь люди побачили, що вони, напевно, що не зовсім ті цінності їм підходять, вони десь перейшли дехто, пропонуються десь в інших політичних силах. Так що це добровільно, як сказав пан Андрій, тут немає якогось такого адміністративного чи іншого конкретного упорядкування, а такий природний процес формування самопомочі в області місті Чернівці. Дякую.